Звук Dolby, екран площею 112 квадратних метрів. Атмосфера у залі, наче на стадіоні, запевняє директор кінотеатру Шевченка Костянтин Костенко. А ще каже, трансляція суперкубку УЄФА в режимі онлайн вже має чимало прихильників. Ніяка домашня плазма, вона не досягне такої діагоналі, як 120 квадратних метрів, тому то. Коли ти бачиш буквально в дрібницях, як футболіст пересувається, бачиш його міміку, ось він в тебе буквально перед очима, я думаю, що то треба прийти і треба спробувати. Ідея трансляції матчів з'явилась нещодавно. Наразі хмельничани та гості міста мали змогу побачити всього 2 гри. Втім, футбольний сезон лише розпочинається, тож подивитись гру мільйонів у кіно зможуть усі охочі. Та головна ідея проведення футбольних трансляцій – привернути увагу громадськості до здорового способу життя та занять спортом. Ми пропагуємо взагалі культуру, ми пропагуємо спорт, ми пропагуємо здоровий образ життя. Якщо ви звернули увагу, то на наших зустрічах немає розливу алкоголю, в нас є здорова, позитивна атмосфера і я думаю, що так будемо продовжувати надалі. Окрім матчів Ліги чемпіонів та Ліги Європи, які планують і надалі транслювати в кінотеатрі, керівництво закладу хоче демонструвати і вітчизняний футбол. Втім, не лише його. В перспективі на великому екрані показуватимуть й інші види спорту.